Традиційно на всій планеті до Всесвітнього дня пошти проходить Міжнародний тиждень листа, у рамках якого прийнято писати листи рідним та близьким. Цього року спеціально до свята «Укрпошта» оголосила про початок всеукраїнської акції «За мир в єдиній Україні». Незважаючи на розвиток інтернету та інших сучасних засобів комунікації, листування залишається найбільш душевним, оскільки написаний власноруч лист несе частинку душі та любові крізь кордони та континенти. Цього разу кожна обласна дирекція поштового зв'язку України написала по 25 листів із побажаннями миру та єдності і розіслала по всіх регіонах. Директор Житомирської дирекції поштового зв'язку Олександр Нечепорук власноруч упустив листи у поштову скриньку, які відразу спецтранспортом були доставлені у центр обробки та перевезення пошти. У рамках святкування Всесвітнього дня пошти у Житомирській дирекції поштового зв'язку відбулися урочистості. Зокрема, організовано виставку «Українська вишивка», на якій поштовики кожного району демонстрували свої оригінальні витвори, картини, вишиванки та рушники. Відбувся також дитячий конкурс малюнків на асфальті «Україна – єдина країна». На урочистостях були присутні представники органів влади та місцевого самоврядування. Відбувався цей захід за участю голови облдержадміністрації Сергія Машковського. Відзначаємо ми ваше свято в надзвичайно складний для нашої держави час. Але в той же час та єдність, той патріотизм, який демонструєте і ви, і вся Житомирщина, і вся Україна, я впевнений, є запорукою світлого майбутнього нашої держави. На святі кращі працівники поштового зв'язку, переможці конкурсів були відзначені відзнаками «Укрпошти» та почесними грамотами. З нагоди свята було випущено художній конверт «Україна – єдина країна, єдиная страна», який виготовлено спеціально для підняття національного духу та патріотизму. Конверт був погашений спеціальним штемпелем «Перший день». І на завершенні свята всі присутні відправили у небо на повітряних кульках листи із побажаннями миру, добра та злагоди українському народу. Ми завжди в лідерах по рейтинговій оцінці. Була найнята міжнародна компанія Ernst & Young, яка оцінила теж нас як на першому місці по якості надання послуг. Ми забезпечили виконання основних планових показників. У нас прекрасний, хороший колектив. Я йому бажаю щастя, здоров'я і благополуччя. Хай щастить!